друзі. Хочу вам показати ось таку стильну трикотажну кофточку для хлопчика від бренду Mango. Вона йде дуже м'яка і приємна на дотик, адже це 100% бавовна. Переду виробу маємо ось такий, а ручки, а також спинку йдуть з в'язаного трикотажу, виглядає дуже стильно. Маємо на ручках ось такі манжетики і на основі виробу також. Розшивається на зручний замочок, всередині ніякої підкладочки немає. Кофточка дуже стильна, а також тепла. На нашому сайті iLoveMami.com.ua є така ж кофточка ще у сірому кольорі. Можете обрати, яка вам більше до вподоби. Щоб вдало вибрати розмір, обов'язково подивіться на таблицю розмірів. Бажаємо вам вдалої покупки!